Вітак, вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики і гості моєго YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді монетки України, ювілейні монетки України. Сьогодні у нас на огляді 2 гривні, панас саксаганський. От такі от 2 монетки, забрав у щодбанку, замовив через онлайн-сервіс Нацбанку. От. Що можна сказати про монетку? Загальні відомості. Дата введення 14.05.2019 року. Серія видатних особистостей країни. Номінал 2 гривні. Роздрібна ціна 41 гривня. Тираж у нас 35 тисяч. Діаметр 31. Вага 12,8. Матеріал, якість карбування спеціальний антициркулейтед. Гурт у нас рифлений. Матеріал Нейзельберг. Ось монетка. Так, опис. Присвячений видатному українському автору, режисеру, драматургу, педагогу, одного з корифіїв українського побутового театру, саксаганському Панасу Карповичу. За своє творче життя Панас Карпович створив цілі галерею сцен сценічних образів комедійного і драматичного репертуару, які стали класичними зразками акторської техніки і майстерності. Так, Панас Саксаганський відомий не тільки як автор, актор і як талановитий режисер, який започаткував систему попередньої роботи над роллю автор комедії «Лицемір» 1908 року і «Шантрапа» 1913 року. От. Про монетку. Почнемо, як завжди, з аверсу. На аверсі монетки у нас малий державний герб. Ось. Видно. Малий державний герб. Праворуч, під яким вертикально напис «Україна». У центрі стилізована композиція на дзеркальному тлі улюблене крісло саксаганського, на якому лежить капелюх. Ліворуч від крісла дзеркальний абрис актора, який тримає в руці маску. Це доволі таки оригінально зроблено. Праворуч театральний завіс, унизу напис 2019 рік та 2 гривні, та логотип банку монети Національний банк України. Тобто ось така ось у нас монетка чудовенька, так, гурт у нас ребристий. Так, реверс монетки зображений, стилізований. Воно композицію, яка символізує вислів актора. Кожна людина хоче здаватися не тим, чим вона є. Я знаю добре це, а через те портрет свого я малювати не стану. Переживати і гірке, і солодке бачити, і світло, і темряву життя, і не фарбувати все власним настроєм. Не всякому дано Панас Саксаганський по шляху життя. Дзеркальний образ актора, який в руці тримає маску з обличчям, що символізує його талант. Перевтілення, ліворуч театральний завіс, занавіс. От. Праворуч роки його життя, 1859-1940 та напис Панас Саксаганський, півколо. Тобто така ось монетка. Такий у нас короткий огляд по даній монетці. От. В онлайні продавали по 2 штучки, замовили 2 штуки. Може комусь потрібно. І традиційне наше звішування. $15.98. $16.10. $16.9 трошки ваша друга монетка. Ось такі ось монетки.
На цьому будемо завершувати наш короткий огляд. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Хто не поставив лайк, ставте лайкосики. До нових зустрічей на інших наших оглядах. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.